Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Керівництво фракції опозиційного блоку ХДС-ХСС у Бундестазі не підтримує британську пропозицію про обмін ракет «Таурус» на британський «Storm Shadow», щоб надати для України далекобійне озброєння, перепрошую. Але в інтерв'ю газеті «Райніше Пост» заступник голови фракції Йоган Вадефуль заявив, що необхідно зробити все, щоб запобігти поразці України, до чого належить і постачання найкращих систем озброєння. Але «Таурус» – це якраз та система. Він каже, що жодний круговий обмін не може замінити її за дальністю, точністю та силою ураження. Перед цим надати Україні «Тауруси» закликали голови ХДС, її сестринські партії. Раніше депутат німецького Бундестагу від «Зелених» Антон Гофрайтер підтримав британську пропозицію про обмін ракет «Таурус» на британський «Storm Shadow». Я нагадаю, що міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон запропонував Німеччині обміняти «Тауруси» на британський «Storm Shadow», щоб надати Україні далекобійне озброєння. Це розглядається як один із варіантів надання для України далекобійного озброєння, аби обійти цю заборону Шольца, наприклад, на передачу для України «Таурусів». Але не всі, як бачимо, політики у Німеччині з цим згодні. Вони кажуть, що «Storm Shadow» по своїй дальності не замінить «Тауруси», воно не зможе замінити цю ракету. І який у цьому сенс, якщо, наприклад, одні політики в Європі, в Німеччині конкретно, не бачать жодних проблем, канцлер Німеччини говорить про те, що це може бути ескалацією, втягненням Німеччини у війну. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підтримала також пропозицію свого британського колеги Девіда Кемерона обмінятися крилатими ракетами з Великою Британією, щоб Україна могла отримати далекобійне озброєння. І бачимо, як зараз ділиться, зрештою, німецьке політичне, скажімо так, суспільство. Одні виступають за те, щоб обміняти «Тауруси» на «Storm Shadow» і передати Україні «Storm Shadow». Інші говорять про те, що жодних кругових обмінів не потрібні. Для України потрібні виключно «Тауруси» для того, щоб мати і далекобійне, і потужне озброєння. І є посередниці, десь стоїть такий Олаф Шольц, який каже, що «Тауруси» для України давати не треба. Питання лише у тому, що, скоріш за все, він примкне до цього іншого табору, який за кругове постачання. Хоча він із цього, наприклад, питання ще своєї думки не висловлював. Але Бербок каже, це був би варіант провести оцей обмін з ракет з Великої Британії. За її словами, подібний такий обмін вже був щодо іншого обладнання. Вона не уточнила, щодо якого саме, але каже, що круговий обмін – це, так би мовити, німецький винахід. Це був би варіант, і ми вже робили це з іншим обладнанням деякий час тому. Знову ж таки, не уточнила, про що саме йдеться, але ми прекрасно розуміємо, що одні країни там міняли артилерійські установки на більш новіші, наприклад, Україні відправляли старіші чи на бронетехніку замінювали. Знову ж таки, це не новий винахід, скажімо так, але цілком реальний шанс для України отримати більше ракет. Так, не таких далекобійних, як, наприклад, «Тауруси» могли би бути, але це ж не означає, що із «Storm Shadow» ми працювати не можна. Питання лише у тому, чи дозволить, зрештою, і цю процедуру німецький канцлер Олаф Шольц. Я ж нагадаю, що вся ця історія з круговими обмінами почалася завдяки міністру закордонних справ Великої Британії Девіду Кемерону, який запропонував німцям обміняти «Тауруси» на британський «Storm Shadow», тобто надати для Британії «Тауруси», а таким чином Британія зможе передати для України ще більше «Storm Shadow». Зробити цього просто зараз і просто так вони не можуть, тому що в них немає в достатній кількості, щоб цих ракет, щоб надавати їх понаднормово, скажімо так. Але він каже, що ми готові розглянути всі варіанти для досягнення максимального ефекту для України. І каже, що не хотів би розкривати деталі, як детальніше це робиться, і каже, що цілком можливо накласти обмеження на використання цієї зброї, щоб гарантувати, що вона жодним чином не сприятиме ескалації.